Вітаю в прямому ефірі новини. Сьогодні у випуску. На Вінниччині відзначили 148-му річницю від дня народження Лесі Українки. Чи готові вінничани жити в стилі «нуль відходів»? У Вінниці цими вихідними шукали юні таланти для участі у мюзиклі «Покоління Z». «25 лютого, 148-ма річниця від дня народження Лесі Українки. На Вінниччині пам'ять поетеси вшанували у селі Чеснівка Хмельницького району. 25 років тому тут встановили перший в області пам'ятник письменниці». 25 лютого – село Чеснівка Хмельницького району. Саме тут розташований єдиний у Вінницькій області пам'ятник Лесі Українці. У 148-му річницю від дня народження поетеси тут вшановують її пам'ять. «Цей пам'ятник, який, в принципі, прославляє і робить Чеснівку, оце далеке Подільське село, відомою не лише в Україні, а й в світі. Період, коли ми ставимо надзвичайно багато пам'ятників різним там героям, антигероям, той час, коли у Вінниці зараз йде рух за те, щоб перейменувати наш парк відпочинку місцевий вінницький з імені Горького, в ім'я, скажімо, цієї самої Лесі Українки, поетеси, яка вперше опоетизувала Поділля, назвавши його красою України. У Чеснівці за ініціативи місцевого жителя Євгена Козюка погруддя встановили 25 років тому. Наші люди так боролися, так відстоювали свою честь, як Леся Українка. Вона нас охрилила, надихнула. Продовжує тому летіти в безсмертя. Цей пам'ятник виконав житель села Тернополя, провідний скульптор Іван Васильович Козлик. Встановлювали пам'ятник Лесі Українці усією Чеснівською громадою. Я збирав людей, копали канаву, заливали бетон, а після того я їздив в Житомирський гран-кар'єр і привіз плити для облицювання. І дуже було багато людей на відкритті з навколишніх сіл, приїжджали і дивувалися, що в такій маленькій Чеснівці стоїть така монументальна славна скульптура нашої поетеси світового засягу. Розташований пам'ятник у центрі села. За словами місцевих, за козацьких часів на цьому місці люди збирались на народне віче. Це дуже важливо, тому що це от сьогоднішнє це дійство, це виховна година для молоді, для молодого покоління, для підростаючого покоління. І це дуже правильно, такі задуми, що проводяться, особливо в селі. Ми гордимося нею, і для нас це свято. Ми її кланяємося низенько часом. Живе село, значить село процвітає, значить щось тут відбувається, святкується, а так би було б занепад села, щоб нічого не було, ніяких пам'ятників. Сьогодні, коли в нашій Україні так йде війна, коли сьогодні таке лихо, то Леся Українка в ті часи писала про те, що про цю була, хоч вона була і хворою, і такою немічною, як я ще сьогодні говорила, вона на всіх надихала на те, на боротьбу, що ми були гідними українцями, а ми сьогодні дітей своїх навчаємо того ж самого, піднімаємо їх на боротьбу і прив'язуємо їм любов до нашої поетеси української. Вікторія Гетьман, Юрій Добровольський. Новини ЮА Вінниця. Відмовитись від поліетилену та пластику в повсякденному житті закликають організатори проєкту «Життя в стилі нуль відходів». Вінничанам розповідають про те, чому сортувати сміття важливо та чому необхідно відмовлятися від пакетів на касах у магазинах. Чи готова громада Вінниці жити в стилі нуль відходів, дізнавалась Наталя Колодій. Алла Юхимчук навчається на першому курсі Донецького національного університету на економічному факультеті. Півроку тому дівчина знайшла екофрендів і зрозуміла, аби жити без відходів і врятувати планету від сміття, необхідно починати з себе. Потрібно починати з молоді та з дітей, які ще не сформовані, в них немає таких стереотипів, як з пострадянського періоду. Тобто людей, які вже жили за тими нормами і установами, їх важко перебудувати своє мислення. Почала дівчина з відмови від стаканчиків у кав'ярнях, придбала термогорнятко, яке постійно носить із собою. Чи можна замовити у вас каву, капучино, але власне в горнятку? Можна.
Борис та Олександр Бобровський каже, вінничан, які ходять по каву зі своїми філіжанками, небагато. Проте вони є. Останнім часом більше людей приходять зі своїми філіжанками. Якщо є термокружка, це набагато зручніше, вона довго зберігає тепло. У деяких вінницьких кав'ярнях, якщо людина приходить зі своєю філіжанкою, роблять знижку на напій. В інших закладах пропонують екостаканчики. Цей стаканчик, він не пропитаний спеціальною речовиною, яка затримує більше воду надовше, щоб не промокав. Ось цей пропитаний. Виходить, цей дуже довго потім розкладається, а цей зразу. Відмовилась Алла і від пакетів. Цінники клеїть одразу на фрукти. До супермаркету на закупи ходить з екоторбинкою. Має їх декілька. Таких у мене вдома цілих 5-6 штук. Я їх пошила сама, їх взагалі не так важко пошити, тому що тут найлегша структура. Вони дуже легко перуться і легкі у догляді. Юлія Онишко касиром в супермаркеті працює понад 5 років. Каже, помітила, свідомість людей змінюється. Вже є таке, що приходять своїми трохи торбинками. Екологію хочуть, щоб очищувати. Життя без відходів у Вінниці пропагує Надія Лінчук. Захід організували в рамках проєкту «Екологічне місто». Надія говорить, сама відмовилась від пластику та поліетилену. Хоче навчити людей розумному споживанню речей та їхньому повторному використанню. Обов'язково потрібно переосмислити те, як ви споживаєте і що ви купуєте. І після цього вже важливо розуміти, що наступним кроком буде саме відмова від якихось додаткових покупок. У середньому людина купує 200 пакетів за місяць, використовує близько 300 стаканчиків, купуючи каву. Надія Лінчук каже, відмовившись від пластику та поліетилену, можна не лише врятувати планету, а й зберегти бюджет. Навіть в тій самій міській раді є кулер з водою, в якій можна безкоштовно набрати воду. Відповідно, якщо у вас це є з собою, тобто ви спокійно можете перенаправити замість того, щоб брати пластикову пляшку. Здавати речі на переробку пропонує екоблогер Юлія Чернік. Зазначає, сама сортує сміття, до такої звички привчає родину. Макулатуру та ПЕТ-пляшки віддає на переробку. Дати людям понять. Моя мета – дати людям можливість зрозуміти, куди можна віддавати сміття на переробку. Люди не знають, куди нести пляшки та інші речі. У рамках проєкту організатори презентували календар під назвою «12 корисних звичок», на сторінках якого – шпаргалки з екологічної грамотності. Роздаватимуть календар вінничанам безкоштовно. Наталя Колодій, Вадим Новчак, Юрій Добровольський. Новини ЮА Вінниця. Спочатку передвиборчої кампанії поліція Вінниччини зареєструвала 79 повідомлень про можливі порушення та склала 13 адміністративних протоколів. Переважно йдеться про відсутність вихідних даних в агітаційних матеріалах, а також порушення порядку їх розміщення. За двома фактами розпочато кримінальне провадження за підозрою у підкупі виборців. Зокрема, такий випадок поліція зафіксувала у Могилеві-Подільському. Про це розповів під час брифінгу керівник обласного главку поліції Вінниччини Юрій Петус. Могилів-Подільським відділом поліції розслідується кримінальне правопорушення за зверненнями голови районної ради та мешканця району про те, що невідомий чоловік по телефону пропонував їм отримання неправомірної вигоди за вчинення дій, пов'язаних з безпосередньою реалізацією виборчого права громадян, а саме спонукав до голосування за одного з кандидатів у президенти України. Сума за пропонованої неправомірної винагороди склала 250 гривень за одного виборця. А також у випадку підтвердження голосування за вказаного кандидата ця сума мала удвоїтись безпосередньо після голосування. Також, за словами очільника обласного відділення Нацполіції, у день голосування за правопорядком стежитимуть близько 3000 поліцейських, 50 слідчо-оперативних, вибухотехнічних, кінологічних та криміналістичних груп і груп швидкого реагування. Вийти з зони комфорту і показати свої таланти могли цими вихідними маленькі вінничани. У неділю у молодіжному центрі «Квадрат» відбирали дітей для участі у мюзиклі під назвою «Покоління Z» виробництва дитячого продюсерського центру «Stars You Kids». Тримай мене міцно одною рукою.
В молодіжному центрі «Квадрат» «Аншлаг» більше 150 дітей прийшли сюди на кастинг, аби показати свої співочі, танцювальні та акторські здібності. Найкращі з них візьмуть участь у мюзиклі «Покоління Z» разом із відомими людьми Вінничини. Вік учасників – від 7 до 15 років. Один виступ триває до 3 хвилин. За цей час дитина повинна презентувати себе і показати танцювальний або співочий номер на вибір. На сцені учасники дитячого відбору Владислав Красій та Софія Багабут з театрально-танцювальною постановою «Службовий роман». Додаткове завдання від журі – вийти із зони комфорту і зімпровізувати. Партнер Софії Владислав не розгубився і навіть забітбоксив. Ми танцюємо 4 роки, майже кожного місяця їдемо на фестиваль. Не сложно, бо ми виступали один раз, там були батли під любу музику і ми мали бальні танці. Свої співочі таланти прийшли показати і Даша Ковальська та Ярослав Слободянюк. На кастингу домовилися виступати в парі. Твої слова, твоя ідея. Я буду піти. Ой, підвішне. Ну, я не змогу теж піти сама. Можна? Я буду піти вдвоєм з одним мальчиком. Підвішний, під черешнею, стояв стар з молодою, який з ягодою. Стояв стар з молодою, який з ягодою. Кожен з учасників має мрію, як от Яна Нагорна, яка вивчає народну сценічну хореографію. Я дуже сподіваюся прийти у фінал і здійснити свою мрію. Я хотіла показати ті переживання, які зараз відбуваються в нашій країні, про надію, що скоро війна закінчиться і буде все добре. Я прийшов на конкурс для того, щоб краще стати взагалі кращим, через те, що конкурси підвищують людину взагалі і допомагають. З цією ж метою прийшла й Анастасія Гаркуша. Я покажу літературно-музичну композицію, хочу спробувати свої сили, подивитись, почути критику. Звичайно, хотіла б стати актрисою, але сьогоднішній кастинг покаже, чи воно моє, чи ні. Долони не шкодуйте, всі разом аплодуйте ви! Шукаємо талановитих діток нашої Вінниччини. Саме принципово, що це дітки, які народились в Вінниці і проживають, і які розвивають свої таланти саме в Вінниці. Ми вирішили зробити дуже крутецький такий захід разом з талановитими нашими відомими особами Вінниці, де діти з ними вийдуть на одну сцену і створити мюзикл, де кожна дитина, яка приймає там участь, розкрила свій талант, але поряд була людина, яка вже має досвід у театрі, яка має досвід у зйомках. На головні ролі для участі у мюзиклі «Покоління Z» продюсери відберуть 10 дітей. Якщо їх буде понад 20, ми теж їх будемо запрошувати до гри. Вони будуть на другорядних ролях, вони будуть на масових таких номерах. Я думаю, що це буде дуже, дуже цікаво. Ірина Хохотра, Володимир Черніков, Максим Петлюхов. Новини ЮА Вінниця. У Вінниці обирали оксамитову панночку 2019. 10 дівчат змагалися вмінні дефілювати, позувати на камеру та показувати власні таланти. За словами організаторки конкурсу Ірини Білан, кожна дівчинка отримує корону і титул у певній номінації. В актовій залі міського палацу дітей та юнацтва завершуються останні приготування до старту конкурсу «Оксамитова панночка 2019». Впоратися з хвилюванням Марії Соболь допомагає мама. Я люблю співати і шити бісером. Конкурс проводять вдруге. На учасник чекають 4 етапи змагань. У першому виході ми будемо виходити в українській формі. Ми одягнені в намисто, віночок, вишиванки. Вихід – це візитка, ми розказуємо про себе, що ми чим ми займаємось, що ми полюбляємо. Обирає краще, окрім дорослого, й дитяче журі. Ми будемо вибирати дівчинку
З цим листочком ми будемо читати і дивитися на номер дівчинки. Да. І так ми виберемо, яка дівчинка нам подобається, таку ми її виберемо. Коли ви виберете найкращу нашу оксамитову паночку, ви вручите їй отакий свій приз. Крістіна Семенюк входить у топ кращих дітей України 2018. Вона – почесна суддя конкурсу. Так як для дівчат це вперше, і для мене це також вперше, я буду, звісно, робити поблажки та робити все для того, щоб найкраща дівчина стала міс оксамитом. Аби обрати міс для датських симпатій, встановили стенди. На них є фото учасниці, її анкета та спеціальна кишенька. Сюди глядачі вкладатимуть запрошення. 10 учасниць, 10 корон. Кожна дівчина отримує титул у певній номінації. Організаторка конкурсу Ірина Білан каже, таким чином вчать дівчат не змагатися, а розвиватися та перемагати страх публічних виступів. Ми один єдиний колектив. Всі дівчата між собою дружать. Я не можу виділити якусь одну дівчинку для того, щоб вони відчували себе впевнено, щоб нікого ні в якому разі не образити. Ми присвоюємо титули, різні титули кожній дівчинці, для того, щоб кожна відчула себе першою. Я дуже рада, я дуже хвилювалася, але емоції просто переповнюють. Я дуже рада, що я переборола свій страх і змогла попасти на цей конкурс. Олена Карбівська, Юрій Добровольський. Новини «Я. Вінниця». І до подій спортивних. У Вінниці визначали найкращих тхеквондистів області. Змагання зібрало близько 200 прихильників корейського бойового мистецтва. Подробиці турніру у сюжеті наших кореспондентів. Близько 200 юнаків і дівчат зібрав чемпіонат області з тхеквондо. Вболіває за своїх спортсменів тренер Лілія Романенка. Її вихованцю Рінату 6 років. Для хлопця це перші змагання. Ти за то заробив, ти скільки ти попав в повернення. Ти сьогодні дуже добре виступив, все, молодець. Сьогодні розстраювайся. Сьогодні достойно дуже. Він дуже гідно сьогодні тримався, заробив кілька балів, що теж дуже важливо, як для перших змагань. Далі будемо працювати, вчитися і перемагати. Рінат, будемо? Будемо. Тим часом на татамі виходить син Лілії Євген. Він один з фаворитів змагань. Після другого раунду отримує настанови від тренера Аліни Новинюк. У підсумку Євген перемагає, втім, каже, своїм виступом не задоволений. Я погано працював, мені не сподобалось, але ще попереду два бої. Думаю, я виправлю свої похибки і наступний бой буде набагато кращим. Перемога не саме головне. Головне – добре зрозуміти, що ти зробив все, що ти міг під час поєдинку. Наставник Євгена Аліна Новинюк розповідає, дані змагання організувала, аби відібрати найсильніших спортсменів задля участі у чемпіонаті країни. Представлена команда з Тиврівського району, з Погребищенського району, з СМТ «Літин», з ДІСШ, МДІСШ номер 2 Вінниці, Вінницька міська федерація. Така кількість учасників за багато років на чемпіонаті області закритому вперше. Проводиться ще на змагання сьогодні на електронних жилетах і електронних шлемах. Під час обласної першості розіграли 35 комплектів нагород. Переможці та призери потрапили до складу обласної збірної. Артур Колесник, Юрій Добровольський. Новини ЮА Вінниця. На сьогодні це вся інформація. Дякую, що залишаєте з нами. Гарних новин і до зустрічі в ефірі.